у порівняння з минулим роком, то хотілося б зазначити, що вже на 49 дорожньо-транспортних пригод сталося більше, більше ніж на 24 особи загинуло та більше 7 осіб отримали травми. Серед причин зростання кількості ДТП – недотримання правил дорожнього руху. Крім того, невчасна заміна літньої гуми на зимову на колесах автівок. Водій, коли помічує там якусь певну перешкоду на своєму русі, він починає гальмувати, відповідно коефіцієнт щеплення з проїзною частиною зменшується і тому стаються дорожньо-транспортні пригоди, в яких страждають не тільки водії, пасажири, але й пішоходи. За правилами, переходити на зимову гуму потрібно, коли на вулиці 5-7 градусів тепла, кажуть інспектори. Ми вирішили перевірити, чи дбають водії про власне життя та про життя своїх пасажирів. Похолодали, зразу міняємо резину. Так і має бути. Резина зимня міняється, як плюс 7, тоді вже міняється зимня резина, ставиться. У мене чоловік передбачливий, до снігу, як завжди. Підтверджують совісність автомобілістів і працівники шиномонтажу. Щоправда, кажуть, активність з'явилася лише після першого снігу. Коли випав сніг, збільшилося. Зранку до вечора була праця, а сніг зійшов і робота зійшла. Сиджу без діла. Тому чекають справжньої зими, адже розуміють, буде сніг, будуть клієнти. Проте і шиномонтажери, і даївці закликають водіїв не відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні. Адже на кону здоров'я, а інколи і життя.